У Нідерландах офіційно оголосили результати референдуму щодо асоціації України-ЄС. Проти трохи більше, як 60% учасників, 38% за. На дільниці прийшов кожен третій голландець. Уряд Нідерландів пообіцяв оцінити результати до кінця літа. Йдеться у листі голландського міністра закордонних справ Берта Кундерса до парламенту. У прес-службі МЗС уточнили, навряд це буде відповідь на всі питання, швидше – загальна оцінка. Референдум був консультативним, проте влада країни тепер має намір іще раз розглянути документ.